Рік незламності на Люкс FM. Чів. 24 лютого я прокинувся незвично рано і побачив багато повідомлень. І перше, що почув, це слова «Вставай, війна почалась». Але я не став панікувати і навпаки зібрався, став думати, що робити. Вирішив залишитись в Києві. Я стараюсь пам'ятати тільки щось добре, і особисто для мене це якийсь музичний прорив, що так багато людей дізналося і полюбило мою музику, особливо пісню «Гарно так». Після перемоги я вийду на вулицю і розцілую кожного зустрічного. І я мрію після перемоги поїхати в тур по всій Україні, щоб ми разом могли відсвяткувати. Ми сильні! Ми можемо!